Давай. Начался у нас второй тайм. Напомню, что счет 2-0 выигрывает СЛК. Боролся здесь Ткаченко с Корнеевым Дмитрием. Лисюк. Микитин на Жумайлова. Классная передача в разрез отдается. Десюк, будет ли забивать? Ну вот теснял там Ткаченко и отвлекся, наверное, Юрий на это и забить не смог. Ткаченко. Скрипник. Снова Ткаченко. Скрипник. Технично развернулся, отыграл Нуцу. Да, не за кто вперед. Дається Чумакову зачепитись. За м'яч, відпасовує він на Жумайлова. Та назад на Микітіна. Власне, Скрипник втримав м'яч, відпасовує на Петровського. От швиденько розвинути цю атаку, тому не вдалося, доведеться вже другим темпом. Власне, там Скрипник поборовся, але підстраховує Жумайлов. Тим не менш м'яч залишається за Тотумом. Петровський. Посовує. Догонять неужели? Догоняет этот мяч Петровський Віталій. Але прицільну передачу віддати не зміг і контроль переходить до СЛК. Тисюк. Тримує, відпасовує. Жумайлова, шукає. Олександр, як далі продовжити цю атаку. Ну, це традиційно хороший контроль м'яча від СЛК, Артур. Як ти думаєш, як позначиться на другому таймі? Ну, коли ти виграєш, то в будь-якому випадку це позитивно сказується, так як менше шансів у партнерів, у суперників щось створити. А у партнерів, наоборот, більше. Это немаловажный фактор, который стоит отметить. Десюк, все ж встиг. Мяч, але переграти Ткаченко не вдалося. Класно, Михайло тут проривається, удар, але чудово, на виході грає Чумаков. І ось вже відповідь від СЛК. Жумайло, вдалося пробратися, удар, і оцей рикошет заледве не призвів до забитого. Нуцу делает навес, Микитин на Веремичука, Жумайлов классно играет в этом эпизоде. Ткаченко просто на вынос тут играет. Микитин на Чумакова. Чумаков делает дальний заброс, ну, такой заброс, очень дальний. Валик, лево, Валик! Валик, лево! Наш, наш, наш! Давайте по позициям, пацаны, по позициям. Валик, тебя убирай сейчас. Вот застаньте, застаньте, все! Белый. Там, там, все! Микитин навешивает, Покаёвый. Чумаков пробуває. На висоті Гаспарян в цьому епізоді. Білєвський. Намагається пробитися. Все ж не втримав до кінця. Контрольна ситуація Андрія, але м'яч зберіг. Гар, вдається потягнутися. Цілом через центр вирішив зіграти Белевський. Відіграє назад на Семенова. Томаш вже запускає далі, але не точно. Микитин Веремичуком. І Веремичук 1-1. Гаспарян не дає себе перегляд. Грудью блокував цей удар Скрипник на Белевського. Притримує Белевський, відпасовує. Далі. Підштовхується під удар. І ясна річ. Ну, довго немного підстрілив. Я бы так сказал, подстраивался под этот удар. Все-таки я считаю в этом эпизоде. Макс,
там, ближе. Ну і м'яч насправді втрачено, Тотум спробує чергове нагадати якусь свою атаку, Скрипник. Ну дуже самовпевнено, і Десюк відбирає у нього м'яч, зрештою на Вермічука удар. Ну і не удається пробити Гаспаряна ще раз. Уже якийсь, навіть я б сказав би, мотивація появляється у Вермічука Валентина переіграти Гаспаряна. Насправді так само непросто і Тотому переграти Чумакова, як бачимо. Ну, трошки не дотягнувся, але було б справді дуже красиво, якби прицільно пробив. Все, класно вдається пробитися. И как проходит, Десюк Юрий. Забивает классный мяч Юрий Десюк на 26-й минуте. Ивань на Ткаченко. Михаил на Белевского. Не дают ему пройти свободно. Десюк. Точный удар. Вдається Гаспарян забрати цей м'яч. Троцкий класно зберіг контрольну ситуацію. Є, але не точно. Я би сказав, дуже швидко. Він в хорошій оптимальній формі, мабуть, все-таки знаходиться в Італії. І видно, що от цими розкачками, я би так сказав, заставляє понервничати. Зачепився ж, схоже, рукою м'яч Ткаченко. І буде штрафний для СЛК. Потеряв сцеплення здесь Ткаченко. І забиває Ткаченко Михаил. Поймал он Жумайлова на том, что последним водиться нельзя. Есть такое золотое правило. И, конечно же, это гол. Сейчас становится 3-1. Сокращает этот отрыв, который добыли за 27 минут команда СЛК. Ну що ж, насправді додасть якоїсь впевненості в собі, я так думаю. Тотому цей забитий м'яч і, можливо, це перший із багатьох. Але побачимо, Майлав, вдалося втримати м'яч, Микітін. Просто якась справжня заруба там зараз відбувається. Ремячу головой на Жумайлова. Петровский. Трошки засильно. Задека відпустив від себе м'яч. Дуже емоційно то там реагує. Гіперемоціонален в кожному моменті Віталій Петровський. Викладається на всі 101% із 100. Це навіс, але не дуже продуктивний. Гаспарян забирає м'яч, вкидає в центр на Скрипника. Максим одразу ж продовжує далі. Петровського. Ну тут перший на м'ячі однозначно буде Чумаков. Кидає. Десюк. Жумайлова. Той одразу ж розганяється. Кітка. Та пробігайте вже. Куди вже, блядь, в угол забіжав? Ще, ще, давай, ще. Десюк. Небезпечний насправді удар, але встигає зреагувати. Трошки не вистачає зараз. Класний момент. Все побачив Петровський, але зовсім. Совсем трошки. Есть какая-то некая доля неудачи в его движениях, вот я бы так сказал.
І зіграли. Не знаю, пробитися, але дуже... Самонадіюно. Якось цього разу Жумайлов зупиняє його, але удар не точно. Гаспаря. Далеко вперед закидає. Удар збоковано. Удар, і це ще один гол від СЛК цього разу, визначається. Олександр Жумайлов забиває він на 30-й хвилині. Да. І рахунок таким чином стає 4-1 на користь СЛК. Ну що ж, ніби за майорів десь там камбек, а тут неприємне зіткнення. Якісь незадоволені накопичилися. От Каченко, він вирішив дуже жорстко зустріти Десюка, навіть з відвертим таким порушенням, грубо. Мужики, мужики, подайте, пожалуйста. Спасибо. Стрілує зам. Боковано. Кайовий притримав м'яч, відпасовує на Десюка. Намагається Юрій там пробитися якось. Ну і зміг завдати все ж удару. Але повзворот. Гаспаря кидає м'яч. Каченко притримав, відпасовує на Петровського. Ну, це знову Петровський. Грає діагональ Петровський на Ткаченка. Десюк. Покайовий грає на Жумайлова. Збавляється то на Топекін. Ну, так я вже сказав би. Ворвался уже Ткаченко с фолами, и уже, по-моему, остановиться просто им не получается. Микрофолы легко добываются. И грубые уже у него были сегодня. Петровский не удается переиграть здесь Покаёва. Ткаченко навешивает скрипник в прыжке. Не так обработал, наверное, как того сам хотел. Корнеев. Притримав мяч. Ну, дається, все ж завиде, насправді. Здалося, що момент вже вичерпано, але не виключався Максим Скрипник і на добиванні чудово зіграв. 4-2. Да і виключились, це вже якась ніка усталость. Там Десюк не доігрував в цьому епізоді, було видно. Так він вирішив пронаблюдати, і, ну, коли ти не доігруєш, где-то все, сразу же є шанс і забити. Усталость вже якась накаплює свою сука. А вот у Тотума мотивация на максимальном уровне, наверное, будем так говорить. Ну, скоро сейчас справді сподівається Тотум відігратися, ну або принаймні скоротити, хоча б відрив від СЛК. Ну справді в кожному. Кожен матч для них як битва, стараються викластись на максимум, і це заслуговує компліментів. Хоча подекуди, можливо, занадто близько до серця сприймають, і цей брак холоднокровності їм подекуди заважає.
Але от така пристрасть до футболу, вона справді викликає повагу. Десю вміщує туди в центр, але намагався йому завадити. Скрипник бореться. І що, ж дасться відібрати зрештою м'яч? Ні, покайовує. Пасовує на Жумайлова. Олександр зміщується в центральну зону, шукає якийсь простір для удару, але його банально немає. А от покайовому вдається розвернутися і відпасувати. Удар, і це кутовий. Корнеев, удар, срывается этот мяч с ноги. Алло, давай, немного. Якось вперед скрипник намагався зачепитись, не дуже то вдається у Максима. Чумаков спокійно забирає. Одразу ж намагалися і продовжити. І трошки сумбурна зараз боротьба. Троцький намагався. Жумайлов пробиває. І це гол. 5-2. Олександр Жумайлов забуває на 26-й хвилині. Півень на Нуцу, Петровський, Півень, Білєвський. Зацепиться не смог за этот мяч, сбрасывает на Веремичука, Веремичук головой, сбрасывает на Микитина, с мячом с СЛК. Тесюк якось так незграбно продовжив, і тут хоче відповісти зараз Тотом. Білєвський. Чи намагається пробитись, ну, але Жумайлов його відтісняє. Віка, Петровський. Схоже, невеличке ушкодження навіть Віталій отримав. Петровський одразу ж пробиває, але влучає у Веремійчука. Півень перехватывает Веремейчук. Спарян, центр. Куда Петровский намагається пробитись, не зовсім вдається. Давай, давай, отдыхаем. Не задоволений Віталій тим, що сильно вже аж на хід. Цей пас. І тайм-аут беруть СЛК. Залишається 3,5 хвилини до завершення матчу. Я думаю, що за такої переваги їхні, я маю на увазі зараз у рахунку, можна спокійно вже пограти на втримання навіть, якщо буде бажання, або спробувати забити ще декілька м'ячів. Чи це може бути трохи ризиковано? Я думаю, що в будь-якому випадку придерживаю себя мяч, как минимум, какое-то уже удержание счета. Ну що ж, завершився тайм-аут, треба відновлювати гру. Петровський не зовсім зграбна передача. І Микитин розрізна, класна передача. В итоге Десюк уже з м'ячом оказався. Що далі? Веремейчук. Покайова. Петровський продовжує далі на Муцу. Попри тримає м'яч. Пас назад на Скрипника.
Чергове порушення. Одразу ж розіграли. Киченко притримує м'яч через центр. Непогана розрізна передача. Що один? Помітили все ж порушення там. Рефері Петровський відпасовує назад на Михайла Ткаченка. Удар. Просто на винос чомусь Чумаков вирішив зіграти. Не характерно для нього. Всі навіть трохи здивувались. Таке враження партнери по команді. Скрипник. Намагається пробиратись. Є! Десюк. Гремічук. Кайовий. Потрібний м'яч. Передача Микітін на Десюка. Класно обігрались. Можна, в принципі, пробити зараз. Так, є удар, але вдалося там блокувати. Ну, оцю. Небезпечна гра. Буде вільний удар. Подшучивает игроки команды СЛК насчет того, что оставляет вратаря одного иногда. Десюк, 2 в 1. Ну и це ясна річ, гол. Забываем, Микитин, Александр. Визначається він на 39 вже хвилині. І залишається менше 60 секунд грати в цьому матчі. Я думаю, що це, якщо не фінальна крапка, то один. Одна з остаточних нот у завершальному акорді. Ну ви і закрутили, Константин. Печен притримує м'яч. Петровський непоганий, в принципі, постріл вийшов в Віталія, але вдається перевести гру на кутовий Чумаков. Петровський, Жумайлова. Ткаченко с мячом сейчас на Скрипника пытался сыграть. Ну вот за счет гипермотивации, цепкости этого футболиста мы видим, опять же, с мячом оказался, пробил, но не так хорошо. И звучит свисток об окончании сегодняшней встречи. У нас победа на стороне СЛК 6-2 счет, с чем мы их и поздравляем.